Під час війни вкрай важливо відволікати дітей від оточуючих проблем, тому творчість цьому дуже допомагає. Майстер-клас у селі Полянська-Гутта для дітей-переселенців організувала художниця Наталя Овсієнко. Вона є відомою не лише в Україні, а й за кордоном. Подорожуючи по світу, ділилась своїми роботами в різних країнах. Вона закінчила Київську художню академію на спілці художників України. І ще можу сказати так, в неї було 18 виставок за кордоном. Це такі країни, як Швеція, Стокгольм, Литва, Вільнюс, Словаччина. Ну, в Словаччині десь 5-6 виставок, там Кошице, Пряши, Пізінок, Угорщина. Ми багато їздимо, подорожуємо по світі і бачимо дуже, тим більше Закарпаття, їй подобається все. Ну, і то, що де були, на це відтворюємо. І ці картини, як кажуть, в неї передаються на полотні, що вона бачить. Аби покращити настрій діткам-переселенцям, пані Наталя вирішила долучити їх до творчості. Тому й влаштували урок малювання. Зараз, коли я почула, що є така школа, яка приймає діток, які перенесли стрес, я зразу вирішила, що треба їм зробити свято. І ми плануємо ці свята робити навіть в цій школі. Я подивлюсь, ми сьогодні тут перший раз, я подивлюсь, як мене діти, ну, як мене сприймуть діти. Але я впевнена, що сьогодні точно буде свято. Бо якщо займаєшся з дітьми, не можеш давати там годину там, чи дві години. Я стараюсь так, позаймалася півгодинки, 45 хвилин, потім там на печеньки якесь з соком, от ми привезли, зробити їм таку перерву, а потім знову, щоб вони не... І ніколи я не заставляю дітей малювати щось, що я, наприклад, напланувала. Бо творчість, вона не може творити і не може щось там робити по указці. Так що і сьогодні ми зробимо урок так. Хто що хоче, буде малювати, а хто не знає що, то тоді я буду давати теми. Малювання – улюблене заняття малечі, яке не тільки розважає, а й приносить користь. Такі майстер-класи художниця планує проводити щотижня, адже вірить, що це може закласти в дитині зернятко для подальшого розвитку її творчості. Для мене це важлива справа, бо дійсно Федір сказав, що може якась дитина в 10 років прийме участь в такому майстер-класі, і воно так їй зернятко западе, що вона потім буде думати, і вона проросте в щось велике і добре. Тому я думаю проводити, але як воно буде, як Бог дасть. Але зараз будемо радіти тому, що в нас є, і радіти життю, і буду вчити це робити дітям. Своїми враженнями від захопливого уроку поділились його маленькі учасники. Я малюю писанку. А чому саме писанку обрали? Бо я дуже люблю малювати дійця, що для до Пасхи. Тому ще деколи люблю природу намалювати. І деколи малюю квіти в вазі. Надихнувшись карпатськими краєвидами, Максим зобразив малюнок для своєї родички. Подобається? Я малюю букет на день народження, бо у мене сьогодні у родички був день народження, а я подумала, чого її не малювати. І мене надихає дуже карпатські гори. Вони такі гарні та є дуже раді. Перед чим там є сакури. І вони дуже-дуже гарні. То я надихаюсь Карпатами, надихаюсь вашими святами, тому що тут дуже гарно. Я радий, що я приїхав сюди. Дві мами, Наталія та Ірина, вимушені переселенки з Краматорська, вдячні, що їх діти мають таку можливість відпочити та знаходяться в безпеці. Так, звісно, дуже подобається, так як діти відвлікаються, займаються, їм дуже цікаво і не слышать ні взривів, нічого. Ждали, нам говорили, що буде майстер-клас, вони ждали його. І сьогодні з утра ждали, збиралися. Поэтому довольні. Задоволені, особливо вона моя мала, 9 років дівчинка, і синок теж ми там був. Звісно, задоволені, ждали. Тут спокійніше за дітей. Во всякому випадку, вони не слышать цього нічого. І, звісно, спасибо вам, то, що відвлікаєте, то, що приходять от такі люди, з якими можна і порисувати, як-то відвлечь. Чудовий спосіб заспокоїти тіло і думки, займатися тим, що тобі подобається. Таким чином діти можуть швидше впоратись з емоціями та відволікатись від ситуації навкруги.